Мої вітання на Суспільному. Тема дня. В студії для вас сьогодні працює Юна Мітрашко, перекладає на мову жестів Ольга Рибак. Першу в Україні теплоелектростанцію на біопаливі вчора, 3 липня, відкрили у Кам'янці-Подільському. ТЕС такої потужності та модифікації – п'ята у світі. Аналогічні працюють у Гонконзі, Парижі, Берліні та Хельсінкі. Отож, що це означає для краян нашої області, а також як вплине на енергоефективність області, про це все і більше ми говоримо сьогодні у цій студії. Будівництво цього комплексу розпочалось 2 роки тому і коштувало 400 мільйонів гривень. Інші подробиці знає моя колега Світлана Русіна. Про це далі у сюжеті. Станція на біопаливі запрацювала у Кам'янці-Подільському. Вона вироблятиме теплову та електричну енергію і зменшить використання газу у 100-тисячному місті на 65%. Саме в місті Кам'янці більше ніж 200 багатоповерхових будинків будуть отримувати тепло саме з альтернативних джерел енергії від цієї станції. Кілька дитячих садків. Кілька шкіл. У якості палива на теплоелектростанцію Кам'янці-Подільському використовуватимуть дерев'яну тріску, солому, а також відходи від соняшника та кукурудзи. Станція вироблятиме тепло для опалення осель кам'янчан та підігріву води. Також тут вироблятимуть і електричну енергію, її продаватимуть за зеленим тарифом місцевим комунальним підприємствам. Резервні газові котли підключатимуть лише за умови сильного морозу. Таких електростанцій в Україні немає, її немає як порівнювати. Останні всі електростанції або вугільні, або газові. Там зовсім другий принцип роботи. У нас вже зараз працює твердопаливний котел і зараз буде запускатися ОРСІ. Ну, турбіна на органічному циклі. Технології Франція і спільна Україна-Франція, консорціум Крігер будував, який виграв тендер. Будівництво першої в Україні біотеплоелектростанції обійшлося у 400 мільйонів гривень. Ці кошти у кредит місту під 0,1% дав Світовий банк з 5-річним відтермінуванням сплати. Чому Кам'янець був першим? Тому що проектні роботи вони виконували самі. І це дозволило освоїти реалізацію основних інвестицій. Сподіваємося, що цей досвід приймуть в інших містах. Після того, як станція запрацює на повну потужність, у Кам'янці-Подільському планують економити на використанні газу 115 мільйонів гривень щорічно. Всі ми прекрасно знаємо, що сьогодні строїться Северний. Всі ми прекрасно знаємо, що Росія будує Північний потік. Це свідчить про те, що може прийти такий момент, коли ми взагалі лишимося без газу. А тепер я можу гарантувати, що Кам'янець без газу не лишиться, тому що ми 65% його замінили. За словами Валерія Гордійчука, окупитися вкладені у будівництво станції гроші мають за 9 років. Про енергоефективність та реалізацію цього проекту будемо говорити з гостями нашої студії. Сьогодні це знайомтесь Володимир Хмелюк, радник Кам'янець-Подільського міського голови з питань впровадження енергоефективних проєктів. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Анатолій Польовик, заступник директора департаменту економіки Хмельницької облдержадміністрації. Добрий вечір. А нашим глядачам нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами або у соцмережі Facebook. Отож, пане Володимир, коли станція запрацює вже на повну потужність? Станція запрацює на повну потужність, відповідно, у опалювальний сезон. Зараз вона працює на етапі технологічного пуску. Запущено було і блок подачі твердопалива, і газовий блок. Відповідно, готовність до сезону буде тестуватися у вересні, але сьогодні жителі міста, кам'янчани, отримують теплу гарячу воду, в тому числі і завдяки ТЕС, яка запущена 2 числа вчора. Під час відкриття Сергій Савчук, голова Держенергоефективності, зазначив, що великий плюс цієї станції у тому, що вона якраз буде використовуватись не лише в бюджетній сфері, а й у житловій. От скажіть, в чому плюс саме для кам'янчан це буде? Кам'янець-Подільський мав проблемну ТЕС, яка знаходилась територіально у місті. Подачу тепла для жителів міста, для будівель відбувалася завдяки додатковому перекачуванню тепла через висоту. І також вона додатково надавала тепло для сьогодні недіючого цукрового заводу.
територіально вона знаходилася в незручному місці. Сьогодні ця ТЕЦ знаходиться територіально в місці, яке дасть можливість оптимально використовувати і подавати тепло. Окрім того, місто перейшло на так зване енергетичне кільце. Тобто місто було закільцьоване в енергетичне кільце. На території міста діють вже декілька, в тому числі і твердопаливних котелень. У сукупності ми маємо можливість ефективно і якісно подавати тепло і гарячу воду у усі житлові будинки міста. Ця ТЕЦ вона дає ще додатково, що вона дає можливість генерувати електроенергію і віддавати у мережу, але за зеленим тарифом у відповідності до законодавства України викупати електроенергію буде держава. За завищеним тарифом, у відповідності до програми уряду, яка буде діяти до 2030 року, ми будемо мати можливість отримувати кошти для впровадження наступних проєктів. А в платіжках кам'янчан на комунальні це якось знайде відображення? Дуже хочеться і мені особисто теж. Я теж отримую платіжки і отримувати ці платіжки уже з більш економічними показниками, але, як ви чули, цей проєкт має термін окупності 9 років. Тобто за 9 років ми зможемо його обнулити, тобто виплатити платежі, які ми взяли в кредит у Світового банку, для того, щоб далі можна було говорити про зміну тарифу. Тому що, ну, фактично, перша мета – це перейти від газу до відновлювальних джерел енергії. Це перший елемент, який ми зобов'язувалися цим проектом реалізувати. І наступний – це довготривалий процес, але він відбудеться – це коригування тарифів у відповідності до вартості, собівартості тепла, яке ми будемо отримувати. Якщо світова структура не зробить нам чергову допомогу у вигляді пониження вартості гривні, підвищення вартості валюти, цей кредит було взято аналогічно, як і попередній по кредиту Світового банку на впровадження заходів по воді. Тобто, фактично, зараз кам'янчани будуть сплачувати комунальні за тими ж тарифами, так. І поки з кредитом не розрахується громада, то ніякого коригування не буде, правильно? Ні. Чому? Це не прямо пропорційно. Основний елемент, який впливає на коригування платіжок, фактично, в тому числі, це сплата кредиту по цьому проекту. Тому буде можливість, економіка буде показувати, що у нас буде зменшення вартості тепла згенерованого, відповідно, буде коригуватися тариф. Але перше, що ми маємо зробити, ми маємо розрахуватися з кредитними коштами. От за даними комунального підприємства «Міськтепловодоенергія», після впровадження цієї ТЕС на біомасі місто очікує зменшення споживання газу на суму близько 115 мільйонів гривень на рік. Оці гроші, вони будуть осідати, пане Анатолій, в бюджеті області, чи все ж таки в бюджеті Кам'янець-Подільської громади, чи їх фактично не буде видно? Ну, це місто Кам'янець-Подільське буде економити за рахунок зменшення використання газу. От, місто Кам'янець-Подільське, тобто це міський бюджет. Яке буде використання цих коштів? Ну, я думаю, що є ряд проблемних питань, які потрібно вирішувати, модернізувати і так далі. Пане Володимир? Я уточнюю, це не місто Кам'янець-Подільський, а це виключно комунальне підприємство «Тепловоденергія». Відповідно, якщо воно зекономить кошти на неспоживанні газу дорогого, воно ці кошти закумулює для погашення кредиту і коригування тарифів. Тобто, ну, на жаль… Комунальне підприємство. Так, комунальне підприємство. Це юридично це незалежний об'єкт. Так, він є у власності комунальній, але розрахунки тарифів вони відбуваються підприємством. І відповідно, якщо підприємство зекономить кошти на
неспоживанні газу, воно зможе ці кошти заощадити і відповідно розрахувати, перерахувати платіжки. Але, на жаль, тверде паливо, тобто щіпа, солома, солом'яні пелети, вони теж не безкоштовні. Хоча нами було досягнуто домовленості з інвестором німецьким, це завод КВС, який нам дає можливість отримати відходи їхнього виробництва, тобто це качани кукурудзи, ми їх забираємо якраз в тому числі і на цю ТЕС, яка буде з них виробляти тепло. Тобто, я перепрошую, а звідки забираєте? КВС – це завод, зерновий завод, який побудований декілька років тому. Німецький проєкт, інвестовано в Кам'янець-Подільський 20 мільйонів євро. Я зрозуміла. Дякую. Але реалізація цього проєкту говорить про те, що місто збирається повністю відмовитись від блакитного палива загалом? На жаль, повністю ні. Біля 70% ми зможемо відмовитись від газу. Зменшити об'єми. Так. Пане Анатолій, а для області реалізація цього проєкту який має внесок? Знаковий в своїх масштабах. Вже протягом кількох останніх років робиться ряд речей щодо зменшення споживання природного газу. От, зокрема, це встановлення котлів на альтернативних видах палива, саме твердопаливних. У нас сьогодні в області їх 150, більше 150. От. Але ця ТЕС, вона є, перше, інших масштабів, по-друге, трошки іншого формату. Зокрема, те, що вона буде ще виробляти електроенергію, певні потужності електроенергії. І, ну, як мінімум, буде забезпечувати свою діяльність електроенергією, а саме свої потреби в електроенергії. Відтак, вона не буде купляти цю електроенергію в обленерго. Відповідно, в розрахунок тарифу на теплопостачання це буде відбиватись. От, тому саме важливе є те, що, якщо не помиляюсь, з 10-го року почато співпрацю зі Світовим банком, так? Так. Щодо отримання. Важливо, що за цей довгий шлях є дуже багато напрацювань, і цей шлях пройдений. Сьогодні для того, щоб інші міста, інші підприємства могли впровадити таку ж технологію, побудувати таку ж станцію, є реальний приклад. Є пройдений шлях, є практично люди, які знають покроково виконання. От, звісно, це знакова подія не лише для Хмельницької області. Схожі потужності ще плануються в найближчі роки все ж таки будуватись в нашій області? На сьогоднішній день чітких планів по будівництві схожих в Хмельницькій області нема. От, ну, розглядаються варіанти, різні там пропозиції, але це ще не чіткі плани. От, ну, я думаю, да, за певний період, саме з 10-го року, велика кількість, багато людей ставились скептично до цього проєкту. От, ну, і до останніх років, допоки не почалось фактичне будівництво ТЕС. Думаю, що найближчим часом, а вже по факту, думка змінилась, і схожі проєкти будуть розглядатись. Це місто Кам'янець-Подільський взагалі в нас в передовиках по впровадженню енергоефективних технологій різного плану. Тобто, якщо я не помиляюсь, в 2014 році було запроваджено новий підхід до водопостачання за рахунок її зонних лічильників і заміни насосів, використання резервуарів. Тобто, ну, скажімо так, і міський голова, і, зокрема, директор даного підприємства, вони вже зробили, ну, скажімо так, неоцінений
внесок в місто. Ви говорите, що ми маємо вже такий досвід, який з 10-го року вже наробляє Кам'янець-Подільський. Чи обласна державна адміністрація буде стимулювати там голів ОТГ, мерів інших міст для того, щоб, ну, скоріше впроваджувались тоді і в інших містах, якщо, ну, це дійсно так? Звісно. І вже є досвід. Стимулювати, тобто, розумієте, що на сьогоднішній день, ну, процес децентралізації, він не є завершеним. От, крім того, більшість наших ОТГ, ну, на стадії формування, і для них це сьогодні не посильні проекти. А щодо міст, зокрема міст обласного значення, звісно, я думаю, що це питання буде на порядку денному всіх міст. Вони сьогодні бачать реальну економію, реальну незалежність. Енергетично. Ну, можливість енергетичної незалежності, скажімо так. Ну, Кам'янець-Подільський зможе економити, зменшити споживання газу більше, як на 50%. Це ж да, але для того, щоб ТЕЦ функціонувало, потрібно саме оце біопаливо, яке зараз в попиті є і в інших регіонах України. А як взагалі, чи розраховували ви те, скільки потрібно от палива для функціонування і на скільки років ми їм забезпечені? Адже оскільки попит на нього росте, відповідно і ціна буде рости, оці всі складові, вони закладались? Звісно, не прораховувалися, ну, станом на сьогоднішній день, скажу так, тобто проблем з об'ємами палива нема і бути, в принципі, не може. Вартість цього палива, ну, це вже інше питання, але, як було сказано і під час відкриття електростанції, тобто в нас сьогодні є досить багато відходів, зокрема, при вирубках лісу, при очищенні лісу смуг, при веденні агробізнесу, ну і так далі. Тобто, я думаю, що найближчі там, десь 10 років питання з об'ємами стояти не буде. Буде стояти питання в вартості. Можливо, сьогодні я знаю, що розглядається питання, в тому числі завезення певного об'єму палива з Білорусі. Ну, лише тому, що, ну, вони, ринок, вони пропонують дешевше, ніж тут є в Україні. А якщо в області буде не одна така станція тоді? Звісно, тоді потрібно буде використовувати посіви, поля, як енергетична верба, правильно? Так, яка буде компенсовувати частково. Але щоб критично не вистачало палива, ну я не бачу в тому проблеми. Чому? Агробізнес, область аграрна. От, завжди відновлювальні будуть ці відходи. Так? Потім планові вирубки лісів, вони велися, ведуться і будуть вестися. Тобто, певні об'єми завжди будуть. Якщо ж колись ми станемо такі енергонезалежні і у нас буде багато таких ТЕЦ, ну, думаю, потрібно буде вже в керівництво цих ТЕЦ розглядати питання забезпечення саме, ну, на сьогоднішній день вигідним, а саме посівів оце. Пане Володимир, розглядали стратегічні такі плани щодо якраз біопалива і те, все ж таки, де будете його брати? І ще цікавить, яка ціна закладалась, бо ми почули, що цей проєкт має окупитись за 9 років, так? Але за 9 років і ціна може змінитись, яку закладали у проєкті? Ну, дійсно, проєкт, багатомільйонний проєкт, він не може почати реалізовуватись без попереднього розрахунку і прорахунку детального проєкту. Дійсно, ми аграрна область, і навколо нас теж аграрні області, де є запаси і потужності для того, щоб ми могли бути забезпечені
відходами для твердопаливних котлів. Окрім того, на території заводу існує підприємство, яке робить щепу, не тільки щепу, а палетний завод, який може забезпечити в тому числі і роботу цієї ТЕС. Окрім того, дійсно, є попит, є пропозиція. Якщо буде пропозиція зростати, будуть відповідно і у нас засіватися тією ж самою енергетичною вербою. І в області, наскільки мені відомо, вже є такі підприємці, які про це думають, і не тільки думають, а вже почали реалізацію таких проєктів. Тобто джерело енергії, воно у нашій області, у нашому регіоні, воно завжди буде. І питання реалізації цього проєкту, один з елементів реалізації цього проєкту був це те, що потужності, як ми знаємо, не тільки міста, не тільки області, а й України, потужності генерації енергії, постачання енергії, вони вкрай застарілі по 40, по 50, по 60 років потужності. І один з елементів, який ми мали би реалізувати цим проєктом, яким ми реалізували, ми замінили потужності. Тобто для наших нащадків на 20-30 років ми забезпечили елементами, які зможуть генерувати енергію безперешкодно, безперебійно і впевнено. Після цього хочу задати також і екологічне питання. Коли розроблявся проєкт, підраховували, аналізували, збільшиться кількість викидів в повітря, зменшиться, наскільки екологічною є робота цієї ТЕС? По-перше, ТЕС сучасна. Тобто технологія самої ТЕС, вона новітня технологія, як ви зазначили, це п'ята у світі технологія, тобто її ефективність набагато вища, відповідно, вона менше споживає ресурсу, відповідності, вона набагато менше робить викидів в атмосферу. В тому числі екологічний аспект у нас один з перших аспектів. Ми одні з перших підписантів угоди мерів з планами до 2020 року зменшити викиди СО2 в атмосферу на 20%. Ми проаналізували стан, який у нас зараз є. Ми перевиконали фактично ці показники. Частково ці показники були реалізовані завдяки тому, що зменшувалось виробництво наприкінці 2000-х років. І частково завдяки оптимізації, модернізації підприємств навколо міста і в місті, це той самий і цементний завод, який повністю модифікував своє виробництво. Зараз ми для себе поставили план 30-30, тобто ми до 2030 року, ми зараз з таким проєктом виходимо на угоду мерів в Брюссель, реалізувати проєкт і зменшити викиди СО2 в місті на 30% від початкових показників. І питання наостанок до вас, шановні гості. От все ж таки ми, громада Кам'янця-Подільського, взяла кредит у Світового банку під незначний, як кажуть експерти, відсоток, 0,0%. І коли, за чий рахунок ми поговорили, буде він відшкодовуватись, а от коли все ж таки це станеться і які прогнози є з приводу цього, прошу вас озвучити. Ну, дивіться, перший такий великий крок. Ну, щодо зменшення тарифу, це складне питання, бо перше, якби, як сказав колега, шлях, да? Тобто на сьогоднішній день стоїть пріоритетне питання повернення кредитних коштів. От, планують... Мене цікавить просто, коли ми вже почнемо ці кошти ось акумулювати чи повертати? З цього опалювального сезону. З цього, тобто 5 років, які дали відтермінування, якби на це не буде зважатись, вже зараз почнеться? Тобто подача тепла відбудеться вже в цьому році, опалювальному сезоні. Ну, в цьому році в тому числі, а саме 18-19 рік. Відтак акумулювання коштів з цього почнеться. Ну, чи воно буде акумулюватись, чи вони будуть використовуватись для там удосконалення там мереж і так далі. Це питання вже господарське безпосередньо підприємства.
Ну, але буде мати можливість і акумулювати в тому числі. Але все ж таки, за який період планується хоча б от розрахуватись зі Світовим банком? Є визначено, там 9 років. 9 років. Це термін окупності проєкту. На жаль, як я вже згадував, на попередній проєкт, який ми реалізували, вплинула ситуація у світі, в Україні. Це збільшення вартості валюти по відношенню до гривні. На жаль, і ми про це неодноразово говорили, і ми спілкувалися і з Світовим банком, і з представниками українських, і державних банків. Приклади світової економіки показують те, що економіка зростає тоді, коли держава думає в тому числі і про дешеві кредити. Дешевий кредит ми змогли отримати завдяки, на жаль, лише Світового банку. Українські банки на такі проекти дають кредити на значні відсотки, що не дає можливість нам реалізовувати такі проекти. Відповідно, у нас є великий ризик валютної коливання. Час покаже. Так. Дякую, шановні, що сьогодні завітали до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Завтра з новою темою дня буде моя колега Олена Каменяш. Чекайте її о 19:20 у цій студії.